те, що проводили на міжнародній нашій конференції, вручали сертифікат новим учасникам, які приєдналися в об'єднання матерів України. Діти, двоє людей, які були в нас один день, а ми її не могли вручити. То є Пущуку Любомиру Тарасовичу, він від сьогоднішнього дня одержує також свідоцтво. Отаке от свідоцтво одержує. Сертифікат ми йому даємо одразу зобов'язання, де він має вести своїх фахів. Даємо йому зразок полковика, і він то все при всіх вас бере почесну відповідальність, так як там написано, то робить. Я зрозумів. І другий в нас якийсь є Філіпчук Іван Іванович, УА3087, який вже теж вступив до нас і каже, що буде чесно працювати на користь вас всіх і себе. Він вже на наступний рік буде звітуватися, що він зробив. А методично, я думаю, методично дам на двох, у нас більше вже не буде. Шановні колеги, перш за все я хочу привітати нашого гостя сьогодні, подякувати, що ви до нас прибули сьогодні на Буковину. І я хочу вітати всіх вас як еліту з авансом всім. Ми дуже бджолярі Буковини умовили ці той кусочок бджолярів, так, який в нас в нашій асоціації. Сподіваємося на те, що в тому числі, в першу чергу, ваші зусилля, ваш труд покращить якість тої бджоли, яка є в нас на Буковині. Можливо, ми знайдемо ще якісь плюси, нові якісь лінії, які в нас тут на Буковині десь по кущах, по ярах. Мешкають. По пасіках. Але пасіки в нас сюди розміщені. Так. І ми всі разом долучимося до великої команди селекціонерів українських для того, щоб внести позитивні, гарні результати в наше бджільництво. І, звичайно, щоб ми якомога більше чули про наші місцеві породи, щоб ми підняли рівень Карпатки, для того, щоб поменше було дискусій. Була черкеська популяція, я вам вважаю. Була буковинська, Буковинську повернемо її славу. І бажаю вам всім гарної роботи, щоб ви сьогодні навчилися до чого прийшли. І взагалі, щоб було нам добре, зручно, і приємно працювати з нашою бджолою, і щоб наші клієнти нами також були зацікавлені, задоволені, і взагалі, щоб ми давали гарні результати. Я вам можу побажати тільки черги за пакетом. Вибачайте, дуже гарно.